До чого домовилися? Які саме позиції? Домовилися продовжувати домовлятися. Тобто ніякої домовленості сьогодні не було? Про домовленості будуть казати президенти. З нашого боку ми просто викладали позиції сторін. І на рівні господарюючих суб'єктів ми домовилися продовжувати домовлятися. Ми стали ближчими до транзитного контракту? Що ви кажете? Ми стали ближчими до нового транзитного контракту? Це питання дуже суб'єктивно. Я не можу однозначно сказати. Подивимося. Я вважаю, що ми подивимося, коли продовжаться двосторонні з одного боку переговори, з іншого боку тристоронні формати з Єврокомісією, куди ми маємо повернутися. І тільки після цього буде зрозуміло, буде угода чи не буде. Ми не обнуляємо взаємні претензії з Росією, як вони того хотіли? Ми нічого не обнуляємо. Ми навпаки аргументовано пояснили, чому наша позиція, зокрема щодо необхідності виконання арбітражів, є дійсно законною, і чому рішення арбітражів є остаточним і обов'язковим для виконання.